У Харкові вночі підірвали банкомат. У справі про стрілянину у супермаркеті «Рост» є підозрюваний. І як учасники Харківщини склали ЗНО. Ви дивитесь новини на каналі «ЮА Харків», у студії Ірина Гнатюк. Добрий день. Умисне знищення або пошкодження майна та крадіжка. За цими статтями у поліції розслідують підрив банкомату у Харкові, розповіла речниця поліції Харківщини Ольга Грабар. Вона каже, усередину банкомату невідомі напустили газ. Суму збитків нині з'ясовують правоохоронці. Деталі знає Світлана Стеценко. Ці кадри зафільмували поліцейські. На них місце вибуху банкомату «Приватбанку». Він розташований у будинку номер 70 на проспекті Перемоги. Ось так сьогодні о 10 ранку виглядає місце вибуху. На підлозі розбите скло та уламки банкомату. На місці працюють поліцейські. Вибух банкомату було чутно і на сусідній вулиці, каже Вікторія Рижкова. Вона мешкає у будинку через дорогу від місця події. Подумали, що стріляють. Подумали, що стріляють, і все. Подивилися у вікно, тиша була, а потім через хвилин 5 десь пожежні поїхали. Я думала, можливо, у когось машина, тобто балон підірвався, і все. А сьогодні вранці ось таке побачила. З початку року це шостий підрив банкомату у Харкові. За усіма фактами відкриті кримінальні провадження, нині підозри нікому не оголосили, розповіла речниця поліції області Ольга Грабар. В результаті подій ніхто з громадян не постраждав. Сума збитків, завдана банківській установі, наразі встановлюється. Оглядом місця події було встановлено, що невідомі підірвали банкомат, розташований у продовольчому магазині. За висновками експертів, всередині банкомату стався вибух газоповітряної суміші. Наразі факт подій зареєстрований в журналі єдиного обліку Шевченківського відділу поліції. Суму, яку вкрали з банкомату, ще не підрахували, розповів телефоном речник Приватбанку Олег Калашніков. За його словами, відновлення банкомату та магазину обійдеться у сотні тисяч гривень. Світлана Стеценко та Дмитро Денисов. Новини ЮА Харків. У Харкові вночі згоріли три автомобіля. Сталося це у дворі житлової багатоповерхівки на вулиці Дружби Народів. Загорілося авто ВАЗ-2115. Надзвичайникам про пожежу повідомили о першій ночі, говорить речник обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій Ігор Лупандін. На цих фото надзвичайників пошкодження авто. На момент прибуття пожежників ВАЗ горів повністю, говорить Лупандін. Полум'я перекинулося на поруч розташований кросовер Mitsubishi Outlander. У ньому зайнявся моторний відсік. У Шкоди Фабії, що була також поруч, від високої температури почав плавитися передній бампер. Пожежу гасили два відділення пожежно-рятувальної служби. За 15 хвилин рятувальники загасили вогонь. Речник надзвичайників Ігор Лупандін каже, попередня причина пожежі – це занесення відкритого джерела вогню. У справі про стрілянину у супермаркеті «Рост» є підозрюваний. Напередодні слідчі Державного бюро розслідувань оголосили підозру працівнику поліції охорони. Статті – умисне вбивство та перевищення службових повноважень. Це до 8 років позбавлення волі, розповів речник управління ДБР Полтави Олександр Білка. Стрілянина у супермаркеті сталася півроку тому. Там виник конфлікт між працівником поліції охорони та відвідувачем. За версією слідства, загиблий відмовився платити за товар, його провели у підсобне приміщення. Там чоловік з ножем напав на поліцейського та вибіг. Правоохоронець відкрив вогонь. Чоловік загинув. На Харківщині 25 максимальних результатів за зовнішнє незалежне оцінювання. Про це сьогодні розказав директор обласного центру оцінювання якості освіти Олександр Сидоренко. За його словами, 23 учасники з Харкова та області отримали 200 балів. Випускниця Харківського навчально-виховного комплексу номер 8 отримала найвищий результат одразу з трьох предметів – української мови та літератури, біології та хімії. Це унікальні явища. Це унікальні діти, і ці оцінки дуже часто є не стільки результатом роботи самої школи, скільки результатом загальних зусиль батьків, дітей, репетиторів, педагогів. І цього разу проти наших 25 Львівська область має 41 таку оцінку. А ще більше 63, здається, це столиця, це місто Київ.
Більшість максимальних результатів на Харківщині отримали із хімії – 8, з математики – 7, з біології – 4, з української мови та літератури – 3, з історії України – 2 і з англійської – 1. З фізики цьогоріч жоден учасник не набрав 200 балів. Цьогоріч на Харківщині складали тестування 21 228 учасників. За словами Сидоренка, результати 26-х анулювали через порушення. Стежте за подіями на сторінці UA Харків у Фейсбук та на сайті каналу. Ну а наступний випуск новин в ефірі дивіться о 17-й годині.